двоє людей. Окупанти обстріляли Херсон. Російський снаряд влучив поблизу медичного пункту та точки видачі гуманітарної допомоги. Двоє людей поранені. 44-річна жінка та 38-річний чоловік, який проходив поруч. Обоє доставлені в лікарню. Повідомили Суспільному в обласному терцентрі екстреної медицини та медицини катастроф. На місці прильоту працюють екстрені служби. Двоє поранених внаслідок ранкового удару РФ по Нікопольському району. У громадах понівечені будинки та лінії електропередач. Напередодні голова АВА Валентин Резніченко повідомляв, що російсько-окупаційні війська обстрілювали Нікопольський район з градів та важкої артилерії. Під ворожим вогнем були Мирівська, Марганицька та Червоногригорівська громади. Туди прилетіли щонайменше 40 ворожих снарядів. Майже 97 тисяч окупантів загинули у боях в Україні від початку повномасштабного вторгнення. За добу наші захисники та захисниці ліквідували 590 ворогів, а ще 9 бойових броньованих машин, 27 безпілотників та 12 артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 15 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 96 590 осіб ліквідовано. Танків – 2975, бойових броньованих машин – 5946, артилерійських систем – 1943, РСЗВ – 406, засобів ППО – 211, літаків – 281 одиниця, гелікоптерів – 264. Екстрено приземлився в аеропорту Толмачово. У Новосибірську зайнявся військово-транспортний літак Ан-12БК. За даними російських ЗМІ, після посадки у нього спалахнув четвертий двигун, а потім загорілося одне із крил. Нібито без постраждалих. Пожежу вже загасили, однак інцидент офіційно не прокоментували. Доручив уряду налагодити міцніші економічні зв'язки з Росією. Китайський лідер Сі Цзіньпін прагне зміцнити відносини між РФ та КНР і розширити між країнами торгове та енергетичне партнерство. Про це пише The Wall Street Journal. За даними видання, план лідера КНР включає збільшення китайського імпорту російської нафти, газу та сільськогосподарських товарів, а також передбачає зростання китайських інвестицій у російську інфраструктуру, зокрема залізниці та порти. За словами китайських аналітиків, в останні місяці Сі Цзіньпін публічно намагався послабити відносини з Росією, щоб уникнути колективної негативної реакції Заходу. Проте Китай прямо не засудив російське вторгнення і так само продовжує уникати поставок зброї чи іншої відкритої підтримки воєнних зусиль Росії. Водночас російська сторона вже анонсувала можливий приїзд лідера Китаю до Москви навесні 2023 року. США планують передати Україні комплекти так званих розумних бомб. Про це повідомляє The Washington Post. Видання зазначає, що Україна може отримати передове електронне обладнання, яке здатне перетворювати некеровані авіаційні боєприпаси на розумні бомби. За словами американських чиновників, українські військові зможуть із високим ступенем точності уражати російські військові позиції. Такі комплекти можуть кріпитися до різних видів зброї та літаків. Роз'єднані війною. Марку з такою назвою випустила Укрпошта. На ній зобразили дівчину й українського військового. Ескіз створила школярка з Миколаєва Валерія Михайлова. Новорічну марку вже можна замовити сьогодні, а придбати у поштових відділеннях з 19 грудня. Крім того, на конверті перший день зобразили продовження історії. Пара разом зустрічає Новий рік у вільній від російських окупантів Україні, розповіли у поштовій компанії. Частину України засипле снігом, а в деяких регіонах очікується дощ. По всій території країни в день буде хмарна погода та ожеледиця. На півдні дощитиме, можливий мокрий сніг. Температура плюс 2, плюс 7. На півночі очікується хуртовина. В день мінус 3, плюс 1. Температура повітря в день у столиці буде близько нуля, а вночі мінус 4, мінус 6. За даними Укргідрометцентру, в день у Києві будуть потужні пориви вітру до 18 метрів за секунду. Оголосили жовтий рівень небезпеки.